У Кропивницькому вшанували пам'ять загиблих захисників України. Квіти до пам'ятного знаку Алеї почесних воїнських поховань Рівнянського кладовища поклали військові, представники обласної і міської влади, служби з надзвичайних ситуацій в області. За підрахунками Суспільного, 20 людей. На далекосхідному кладовищі квіти поклали до дзвону пам'яті на Алеї Слави. Вшанування є даниною і пам'яттю тим загиблим героям. В ці дні з питань безпеки ми намагаємось уникати масових заходів, тому що знаєте, що в неділю був масований обстріл, зараз повітряні тривоги вони майже не припиняються, тому з питань безпеки ми уникаємо масових заходів і не запрошували людей. На могилу сина прийшла кропивничанка Тетяна Малахова. Не можна забути, не можна це все пережити. Пішов добровольцем більше, ніж год назад. В сентябрі пішов прошлого года, погиб 5 октября. В пам'ять про загиблих військовослужбовців на площі перед міською радою запалили лампадки. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.